Ах ти ж. Заховався. Покажи мені. Якби ти ще мовчав. Ну все. Так, цей поганий. Цей, що в нас тут? Красень. Тут, ой. Ой-ой-ой. Ай, папа, ти. Якби ти ж мовчала. Не збирайся, тобі одна єдина дітка. Ще один. Дивись. Потім покладеш музику. Ай. Ну, з музикою вже не то. Дивись. Ай, я роздавив гриба. Як? Дивися, оце ще бери отак у тебе ззаді. Біля гузички. Викинь це слово. Заднички. Викинь. Попочки. Просто попи. Попа. Коли попа, де там було? Давай стане паузу. А тут пауза.